Давос, Брюссель, Лондон, Нью-Йорк, Вільнюс, Мюнхен, Братислава, а тепер ще й Берлін. Виставка з назвою, яка звучить як вердикт – російські воєнні злочини, відкрилася у столиці Німеччини, у самому центрі Берліна, на знаменитому бульварі Унтер-ден-Лінден, у фойє університету імені Гумбольта. Серед перших гостей – політики, дипломати та експерти з міжнародного права. Дуже багатьом ця війна видна лише в телебаченні або, може, на сторінках преси, що теж важливо. Але на одну хвилинку зрозуміти, про що йдеться. Саме про злочини, про воєнні злочини, які вчиняють росіяни на нашій території. Я думаю, що це дуже важливий сигнал для німецького суспільства. Я не вперше бачу цю виставку. Я вже був на ній в Давосі, в Мюнхені, і більшість фотографій мені знайомі. Я сподіваюся, що жителі Берліна, які їх побачать, так само, як і я, відчують, що російська війна в Україні – це не просто війна, яка існує в теорії, а це війна, яка приносить кров, смерть, руйнування. Я вірю, що відвідувачі виставки будуть шоковані. Проєкт «Російські воєнні злочини» – це фотографії з різних куточків України, зняті після 24 лютого 2022 року. Буча, Ізюм, Київ, Харків, Кривий Ріг, Дніпро, Маріуполь, Херсон. Вбивства мирних жителів, тортури, ракетні удари по житловим будинкам та інфраструктурі. Мета цієї виставки не тільки говорити про цифри, про кількість воєнних злочинів. Ми хотіли показати історії, які стоять за цими страшними цифрами. За кожною фотографією одна людина зі своєю історією, родиною, друзями. Експозиція постійно доповнюється, утім показати світу все просто неможливо. Від початку повномасштабного вторгнення Офіс Генпрокурора України зафіксував понад 110 тисяч воєнних злочинів росіян. Ми показували цю виставку вже багато разів, але щоразу на ній з'являються нові фото. Зло працює в режимі нон-стоп. Сьогодні на цій експозиції ви можете побачити фото злочину, який росіяни вчинили 2 тижні тому. У Чернігові російською балістичною ракетою було зруйновано театр. Загинули 7 людей, понад 150 отримали поранення. Мета виставки – спонукати Захід ще більше підтримувати Україну. Від офіційного Берліна Київ наразі чекає рішення про передачу далекобійних крилатих ракет «Таурус». Консенсус в парламенті є. Утім, остаточне рішення має ухвалити канцлер. Канцлер не відмовляється від поставок, він все зважує. Давайте почекаємо кілька днів. Я не виключаю, що німецький уряд, як це було вже в минулому, після довгих роздумів та вагань, зробить усе правильно. Ну і звісно, Україна хоче, щоб світ допоміг покарати винних у воєнних злочинах. Тих, хто віддавав накази і їх виконував. Шляхом створення міжнародного спеціального трибуналу. Катерина Кравець, Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».